П'ятниця, 2 червня. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендріксон. Вітаю вас. Розпочинають випуск такі теми. Оновлюють транзитні автошляхи. Плануємо продовжувати завтра від вулиці Вечірнікузької в сторону автовокзалу. Триває комплексний ремонт дороги на Дніпровському шосе. Національний мультипредметний тест. Кривий Ріг буде приймати близько 5000, понад 5000 випускників. Іспити для абітурієнтів стартують вже 5 червня. Золота ягода. Откуда вона тече? Вона пропала вся. Може, середня буде. У місті стартував сезон продажу ранніх плодово-ягідних культур. Укладання асфальтобетону, встановлення бортових каменів, монтаж камер відеоспостереження. Такі роботи в ці дні проходять на Дніпровському шосе. Як видозміниться магістраль, дізнавалася наша знімальна група. У Кривому Розі триває ремонт декількох автомобільних доріг, передусім для транзитного транспорту. Зокрема, оновлюється дорожня інфраструктура на вулицях 129-ї бригади територіальної оборони, Кобилянського, Електроніки, проспекті Металургів, на ділянці дороги від Миколаївського шосе до вулиці Піхотинської. Хід робіт на Дніпровському шосе сьогодні інспектував виконуючи обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Зазначає, з початку війни Кривий Ріг став важливою транспортною розв'язкою, тож ремонт має вестися з дотриманням усіх стандартів. Виконавці робіт зазначають, все йде за графіком. Завершені роботи по установці бордюрного каменя, поребрик, закінчені роботи по устройству асфальтобетону на тротуарах. Зараз ведуться роботи по укладці верхнього слою. Роботи ведуться від моста, виїзд в сторону Дніпра. Плануємо продовжувати завтра від вулиці Вечірнікузької в сторону автовокзалу. Паралельно з ремонтом дорожнього покриття оновлюється і довколишня інфраструктура. Зокрема, встановлюються камери відеоспостереження. Адже Дніпровське шосе – одна з важливих транзитних магістралей міста. Нею рухається транспорт не лише у напрямку Дніпра, а й до Харкова та Запоріжжя. Комунальному підприємству було делеговано повноваження по розвитку єдиної системи відеоспостереження міста. Паралельно з реконструкцією Дніпровського шосе відбувається встановлення камер спостереження з розпізнаванням номерних знаків, з розпізнаванням облич, з виглядових камер, які дозволяють оперативно реагувати на події, які відбуваються в місті. Тобто це також розвиток діючої системи, які продовжуються з перехрестя і до по всьому Дніпровському шосе встановлюються камери, які дозволять забезпечити наших громадян і оперативно реагувати на будь-які події. Олег Ендріксон, Владислав Талалай. Цей день. Національний мультипредметний тест стартує вже 5 червня. Як і торік, випускники складатимуть 3 предмети. 2 дисципліни обов'язкові – українська мова і математика. Одна – на вибір. НМТ-2023 має чимало особливостей. Далі детальніше. В Україні зареєстровано понад 280 тисяч абітурієнтів у Дніпропетровській області. Близько 25-ти Кривий Ріг буде приймати близько 5 тисяч, понад 5 тисяч випускників. Це випускники не тільки Дніпропетровської області, це мешканці Херсонської, Миколаївської областей, які будуть з безпечних умов проходити тестування у нас. Встановлені пороговими бали. Минулого року їх не було. Але цьогоріч 10% кожного предмета не потрібно набрати задля того, щоб отримати 100 балів. Це мінімальний бал, з яким можна подавати документи до закладів вищої освіти. Проте НМТ є не єдиним форматом іспиту. Є можливість вступу без НМТ через мотиваційні листи, творчі конкурси на різні спеціальності. Тому ми радимо учасникам завітати до приймальних комісій, принаймні зателефонувати, для того, щоб дізнатися тонкощі умов прийому. Дуже важливо вчасно прибути на пункт, дуже вчасно взяти з собою необхідні документи, а саме документ, що посвідчує особу, запрошення і сертифікат. Ті особи, які, наприклад, не будуть мати документи, що посвідчує особу, або запізняться, взяти участь в тестуванні не зможуть. Тому це дуже важливі речі. Звертаю увагу, що при собі під час вже як особа зайде в тимчасовий екзаменаційний центр, не можна мати будь-яких засобів щитування, обробки або збереження інформації.
У разі, якщо у вас будуть наушники, смарт-годинники, флешки тощо, це є порушенням процедури. Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами інкримінували криворіжцеві. Чоловіка, який вирішив реалізувати вибухівку, днями затримали криворізькі поліцейські. Боєприпаси вилучили та направили на експертне дослідження. А вже 1 червня в Довгинцівському районному суді зловмисника взяли під варту. На початку травня оперативники отримали інформацію, що 57-річний чоловік планує збути боєприпаси на території міста. 30 травня поліцейські відділення поліції номер 1 задокументували факт продажу 5 гранат із запалами у лісосмузі за 5 тисяч гривень за попередньою домовленістю. 31 травня чоловіку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Полуниця за тиждень відчутно здешевшала на ринках міста, а ціни на неврожайну в цьому році черешню залишаються високими. Як стартував сезон продажу ранніх плодово-ягідних, досліджувала Надія Шевченко. Сезон полуниці та ранньої черешні в розпалі. Що дужче червоніються ягоди на дачних ділянках, то більше з'являється точок продажу з ними. І тут спрацьовує принцип «широка пропозиція диктує зниження ціни». На полуницю цього сезону – врожай. І за тиждень ціни на ягоду впали вдвічі, принаймні так на ринку північному. З переходом війни, на жаль, у нас помешало трохи товаровиробників, але зараз в цьому році вже… Ми бачимо, що із деокупованих територій Херсонщини приїздять. Приїздять також з Червоногригорівської громади, з Нікопольщини. Вже є своя огородина. Ну, ринок достатньо наситений вже ягідою, і, як і полуницею, так і черешню. Цінова політика від 45 до 60 на полуницю, на черешню від 75 до 150. Ну, все залежить від того, яка черешня, яке качество та який готунок. Заважають збирати ще кращі врожаї рясні дощі. Вони псують якість полуниці, ділиться продавчиня Марія. Неділю назад ми почали торгувати. Яка тоді ціна була? Була 190, 80. На сьогоднішній день вже 50-60. Що сильно грязна була і мелка, отака по 40. В дальнішому тільки погодні умови покажуть нам, чи вона буде. Моя полуниця з Нікополю на прошлій неділі була вона дорожча. Вона була 70, 65 і 50. Зараз подешевшала. Яка ціна? 45, 65, 60. Є така гарна величенька по 65. По 45 трошки дрібніша. Ще збираю, ще під обстрілами збираю, ще заберу, ще буде. Зниження ціни на полуницю відзначають і покупці. По ці пенсії недоступні. Така, як зараз. Плюс оце ще світ подорожав. Ну, на такі ціни це нормально. Це ж теж за страта виробника. Труд великий. Я вважаю, що це не дорого виробника. 60-50. Доступно, ви знаєте, подешевшали. Я не можу сказати. У магазинах дороже. Полуниця дешевша, бо вродила. Чого не скажеш про ранню черешню. Ціни на неї від 100 гривень. Хоча можна знайти і дешевше. 70 гривень кіло. Ми це черешня. Черешня свою зі свого саду. В цьому році дуже мало черешні, дуже сильно побив, шкідників дуже багато. Откуда вона та черешня? І вона пропала вся. Може, середня буде. А ранній немає. Ніякого. Мало запалилася, коли дощ йшов. Коли вона цвіла. Холодно було, і вона плохо пилилася, її немає. Практично немає. Тобто 100 гривень – це ще нормальна ціна. Економісти підрахували, в порівнянні з минулим роком ціни на плодово-ягідні зросли на 10-15%. Та нинішня ціна не остаточна. Обов'язково спаде, тому що є продукція, є достатня і вона повинна бути якось там асимільована, реалізована. А в цьому сенсі тут більш такий психологічний момент, тому що якісь є хвилювання у збитовиків просувати там, як ото у маркетингу, там стратегія зняття вершків. Ось. І поступово, і це ми бачимо, там майже тиждень пройшов, і ціна там на 100-150 гривень, вона відігралась вниз.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день. В Україні оновлено порядок роботи військово-лікарських комісій. З початку цього місяця зміни вже набули сили. Очікується, що нововведення зменшать черги та приберуть зайву бюрократію під час проходження комісії військовослужбовцями. З 1 червня 2023 року набувають ще одні зміни щодо проходження військово-лікарської комісії мобілізованими та пораненими військовозобов'язаними особами. Яка головна зміна? Полягає вона в тому, що тепер ВЛК можуть створюватись не лише при госпіталях і ТРЦ, а також можуть створюватись і в загальних лікарнях. Особи, які отримали повістку, так, і повинні прийти на проходження військової лікарської комісії, вони повинні знати про те, що якщо в них якісь існують хвороби, то на таких комісіях не беруть до уваги довідки або якісь дослідження з приватних клінік. Тобто це лише державні установи, там обстежуєтесь і обов'язково слідкуєте за тим, щоб не писали, якщо в графі пишуть «здоровий», а особа має якісь захворювання, то вона повинна про це обов'язково зазначити. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Дитяча творчість. На конкурс надійшло понад 300 робіт. У місті показали роботи учасників конкурсу «Як я уявляю козака Рога». Волонтери з Інгульця. На місяць ми роздаємо 20 тонн харчових наборів. Громадська організація «Україна – єдина країна» продовжує допомагати переселенцям. Світ очима криворізьких медійників. Бачити красу в тому, в чому її, можливо, інші люди не побачать. До Дня журналіста у Кривому Розі відкрили фотовиставку. З початком літнього сезону у місті розпочали роботу пришкільні майданчики. Педагоги організовуватимуть дозвілля учнів у понад сотні таких локацій. Плануємо, що пришкільні табори будуть працювати протягом всього літа. Це будуть короткотривалі табори, тобто батьки можуть свою дитину направити до табору з 8 до 12. І далі після обідній час, коли трошки вже спаде жара, будуть вже спортивні розваги відбуватися. Плануємо, що таких майданчиків буде 118. І на сьогоднішній день більше 4 тисяч батьків написали заяви на відвідування цих майданчиків. Пришкільні майданчики ми організовуємо лише на базі тих закладів, де є найпростіші укриття, тому що при роботі майданчика обов'язково будемо враховувати безпекову ситуацію і всі вимоги ДСНС по евакуації на випадок повітряної тривоги. Творчий погляд на легендарного козака. Криворіжці активно долучаються до міського фестивалю літературної творчості та декоративно-ужиткового мистецтва. Серед майже сотні робіт члени журі конкурсу відібрали 12 кращих. Детальніше про конкурс «Як я уявляю козака Рога» у нашому сюжеті. Поглибити знання криворіжців про історію рідного міста, про його символи та легенди через творчість запропонувала Криворізька міська асоціація «Арт-культура». Однією з номінацій нового конкурсу є декоративно-ужиткове мистецтво. Учасникам запропонували з будь-якого матеріалу зробити козака Рога. Свого часу організація асоціація «Арт-культура» запропонувала департаменту освіти. Департамент освіти з великим задоволенням нас підтримав і разом з департаментом освіти, разом з фондом «Українська перспектива», разом з творчими дітьми нашого міста, учнями шкіл, дошкільних, позашкільних закладів, ми провели цей конкурс і відібрали. На конкурс надійшло понад 300 робіт. От відібрали 92 роботи, які на погляд експертної групи, яка створена була для того, щоб оцінити твори дитячі, відібрали 92 роботи. Участь у фестивалі брали криворіжці віком від 6 до 25 років. Тому для об'єктивної оцінки роботи поділили на 4 вікові категорії. В кожній буде обрана трійка переможців. Представлено понад 90 робіт на конкурс, і нам треба обрати 12 найкращих робіт. І, звичайно, все як завжди. Ми дивимося, щоб це було довершено композиційно, взагалі довершена, оформлена, гарна, цікава робота.
І дуже важливо, щоб вона несла в собі якусь енергетику, тому що, як на мене, це дуже цікава тема, дуже цікавий образ, який треба було створити. І, звичайно, ми дивимося, чи читали історію якусь, чи ні, чи обійшли стороною. Представлені роботи різнопланові. Серед матеріалів – папір, бісер, кераміка, дерево, батик, поролон та тканина. На створення козака рога в учасників було 20 днів, а кількість відправлених за цей час робіт доводить, що тема рідного краю криворіжцям цікава. Ми маємо можливість відчути всю палітру, яку вирує в душах наших підлітків стосовно відношення до свого міста, до своєї історії, до своєї родини. Надзвичайно важливо в підлітковому віці виховувати дбайливе ставлення до своєї малої батьківщини, до свого міста, до своєї історії свого міста. І тому я вважаю, що спільно з арт-культурою ми досягли поставленої мети. Переможці фестивалю зможуть долучитись до фінансової підтримки Збройних сил України. Будуть нагороджені 10 червня на великому святі «Козацька толока», яка буде проходити в Покровському районі, на підтримку ЗСУ. І я думаю, що ми там не тільки покажемо кращих митців, художників наших молодих, а й покажемо їх твори. І навіть на аукціоні деякі роботи з дозволу учасників розіграємо, і кошти підуть на користь ЗСУ. Карина Крикун, Андрій Славний. Цей день. Щодня в волонтерському штабі громадської організації «Україна – єдина країна» десятки людей, які потребують допомоги. Одяг, продукти, інші необхідні речі, які вже передали людям, тут вимірюють в тоннах. Наш наступний сюжет про волонтерів з Інгулецького району. Свою історію громадська організація «Україна – єдина країна» веде практично з перших днів повномасштабної війни. Перше, з чим зіткнулися волонтери, були потреби людей, які їхали до нашого міста з окупованих територій. Молнієносно всі люди всього Інгульця зібрали продуктові набори, зібрали гігієну, зібрали одяг. Поїхали люди з Херсонщини. Дуже важкі історії, дуже важкі емоції. Ми їх обнімали, жаліли, допомагали, шукали квартири, розселяли до себе, до знайомих. Ми окупації, ми були у підвалі, в погрібі ми були, сиділи. Всіх наших мужиків зігнали у сільраду, дуже здивувалися. Ну, ми всього-навсього побули дві неділі. І тоді ми зібрали, хто що мав, сіли на машину і поїхали через Карповку, поїхали сюди. А потім так ми тут залишилися, і хати наші розбомбили. Дуже багато хат погоріло в Орлово, Високопільського району. Погоріли дуже багато, пів села згоріло. Люди всі порозбігалися, як кажуть, те ж саме. А вони мародерили через те, що мене вікна побили. Просто простріляли отак автоматом по вікнах і все. Люди втікали без нічого. Приїхавши до Кривого Рогу, шукали допомоги небайдужих. Одяг давали, гігієну давали. Коли за потреби давали нам і ковдри, коли ми тільки переїхали, і подушки тут були, і люди зносили. Ми тут вдівалися весь сезон, бо приїхали без нічого свого. Діток у мене четверо, то ми тут вдягалися. Продукти нам надавали, матраси, лампи давали, обогрівателі, гігієну давали. Кожен місяць пакети ми отримали. Навіть картошка була, давали нам в зимний період. Взагалі, кожен місяць нам дзвонять, приглашають нас сюди. Віщі діткам беремо. Ми приїхали в Сліпу, ми ж не знаємо, куди навіть натикнутися. А тут є от така організація, що людям допоможе. І усім. Це дуже хорошо, як вона є. Наразі громадська організація надає допомогу понад 3,5 тисячам людей. Організація зараз налічує до 50 волонтерів, які знаходяться на громадських засадах, але числяться в нашій організації. Тому що всі ми розуміємо, коли приходить гуманітарна допомога, і, скажімо, останні 2 місяці на місяць ми роздаємо 20 тонн харчових наборів. Це приблизно 1600 коробок, які важать 12,5 кілограм. І слава Богу, всі небайдужі люди доєднуються до цієї допомоги і кожного місяця долучаються до розвантаження цієї гуманітарної допомоги. Ну і, звичайно, є звітність, тому що всі наші партнери, дякуючи яким ми отримуємо цю допомогу,
допомогу. Перед ними ми щомісяця звітуємо. Часто люди потребують ще і психологічної підтримки. Важлива допомога – це моральна. Вислухати людину, які важкі історії, вам не передати, скільки ми слухали, скільки ми пережили, скільки ми з ними переплакали. Майже люди розказували такі історії, коли вони забули, що таке кава. То ми, ви розумієте, да, з якими емоціями ми шукали, ну, нам пригощали їх цією кавою, чи чаєм, чи солодощами. Скільки діточок приїхало маленьких з окупованих територій або з розрушених сел Херсонщини, Луганщини. Ти дивишся на цих діток і розумієш, що вони втратили частинку свого дитинства. Хочеться, щоб і цим дітям в нас було комфортно. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. У Кривому Розі запрацював освітній центр для дітей-переселенців. Відкрили його у штабі громадської організації «Вікінг» у символічну дату – в День захисту дітей. Протягом літа малеча зможе безкоштовно пройти тут підготовку до школи, відвідати інші корисні заняття. Освітній центр для дітей-переселенців – подарунок на свято дитинства. Його відкривають на базі громадської організації «Вікінг». Центр відкривається завдяки нашим постійним партнерам і спонсорам фонду «Нова Україн». Вони відкрили грант, ми отримали цей грант, і зараз протягом 5 місяців буде функціонувати цей центр. Заняття повністю проходять на безкоштовній основі. Заняття будуть з дошкільної підготовки, з англійської мови, психологічна допомога як дітям, так і батькам, якщо треба буде, і заняття з логопедами. Таких пунктів близько 10 в Україні. У нашому місті перший. Наші партнери «Вікінг», вони більше націлені на нових криворізців, да, як ви сказали, і вони більше просто з ними працюють. А другий центр, він буде такою перехідним місточком між новими криворізцями, місцевими криворізцями, для того, щоб інтегрувати їх в нову громаду Кривого Рогу. Цей проект став можливим завдяки фінансуванню фундації Говарда Баффета, які є нашими партнерами і дуже активними донорами і підтримці українських проєктів, соціальних, дитячих, освітніх. Яна сьогодні на святі з двома дітьми. Більше року тому родина переїхала до Кривого Рогу з Великої Олександрівки. Сьогодні у «Вікінг» нас запросили обох донечок, одна 6 років, Анюта, буде ходити сюди в освітній центр підготовки майбутніх першокласників, а старшенька 7 років просто за компанію. З «Вікінгом» ми співпрацюємо, можна так сказати, ну, наша родина, із грудня. Ми в грудні тут були, писали листа Святому Миколаю. Людмила з донькою Міланою сьогодні тут вперше. Каже, прийшли за позитивними емоціями. Стараємося ходити по таким заходам. Я бачу, що доньки сподобалося, вона приймає участь. Бачу, веселиться, то мені саме головне. Подарунки, кульки та солодкий стіл у доповнення до дитячого свята. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день. 6 червня журналістська спільнота України відзначатиме своє професійне свято. До Дня медійників у Кривому Розі відкрили виставку «Світ очима криворізьких фотожурналістів». Наша знімальна група вже побачила роботи колег. Експозиція 40 робіт відкрилася у міському виставочному залі. Свої світлини на ній представили, зокрема, відомі майстри об'єктива – Станіслав Лебединський, Андрій Онищенко та Інга Токар. Автори цих робіт – це члени спілки, Національної спілки журналістів України. Всі вони талановиті, всі вони фотографи. Чому така виставка і чому саме виставка до Дня журналістів? Тому що ми хотіли показати, яким бачать наше місто, наших людей, наші фотокореспонденти, наші фотохудожники, тому що багато фотографій – це просто майже картини. Фотографії на різні теми – від вечірніх пейзажів рідного міста до перегонів на виживання на Криворізькому автодромі. Та людей і виробництва на гіганті сталеливарної промисловості. Місяць назад проходили гонки на виживання. Бондар Віталій провів таке. Там присутні були машини, які предназначені були для ЗСУ, скажімо так. І проводились якби іспити цих машин, як вони перевертаються, як вони працюють, як там скорость. Ну, тобто
все там представники були різних професій, і жовтих вод там спеціалісти. Тобто машини спеціально предназначені для ЗСУ. Ми представляємо роботи нашого фотокореспондента Андрія Онищенка. Він працює у нас досить давно, тому вже вміє бачити красу в тому, в чому її, можливо, інші люди не побачать. Якщо інші люди думають, що завод, зокрема ArcelorMittal Кривий Ріг, це велика просто сталева машина, обладнання, труби, дим і все інше, то Андрій в об'єктиві свого фотоапарата він бачить якісь красиві речі, він бачить красивих людей, він бачить красиві очі під касками цих людей, він бачить розпечений метал, який л'ється, дуже красиву картину. Тобто це каже про те, що красу можна побачити у всьому. Головна ідея виставки – показати криворіжцям місця, які вони бачать щодня і, можливо, не помічають їхньої краси. Представлено біля 40 робіт. Вони всі різнопланові, на різну тематику, різна техніка, різний погляд, але об'єднані одним – коханням і визнанням у коханні своєму місту і всім нашим криворіжцям. Побачити виставку криворіжці зможуть протягом місяця. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. І це все на сьогодні. Спокійних нам усім вихідних. Залишайтеся з Руданою в ефірі та у соцмережах. Бережіть себе і тих, кого любите.